Зібрати у хімічний холдинг майже два десятки заводів і компаній «Руському водороду» поки що не вдалося. Але в кінці 2022 року на бізнес-форумі Едуард Давидов представив концепцію кластерного розвитку хімічної промисловості усієї Росії. І повідомляє, що «Руський водород» об'єднав під своїм управлінням 7 заводів. На схемі бачимо два кримських – титановий і содовий. На виробництво діоксиду титану у нових власників, попри війну, великі плани. Отже, в Росії його ніхто не виробляє, тож кримський завод тепер монополіст на російському ринку. В январі, февралі, марті титан стояв, одновременно на грані основки було більше 2000 підприємств країни. Ми ставимо перед собою задачу повністю ринок діоксиду титану в Росії закрити нашого підприємства в місті Армянськ кримського титану. Як же виглядає тепер структура власності «Руського титана», який підім'яв під себе кримську хімію Фірташа? І не тільки. У вересні 2022 року в акціонерного товариства змінюється засновник. Замість Станіслава Тихонова ним стає ТОВ управляюча компанія «Фінпартнер». Її засновниками в російському реєстрі з 2020 року є ТОВ «Центр-М». Її власниками вказані Владимир Доніков, якому належить фактично увесь уставний капітал, та Марія Лук'янова з часткою всього лише у 0,05%. Ці компанії наші постійні глядачі вже чули, бо вони фігурували у гучних оборудках із перлинами кримських курортів. Серед низки фондів, якими управляє «Фінпартнер», знаходимо закритий пайовий інвестиційний фонд «Комбінірований ТЕРС». І ви точно чули про нього ще у 2018 році. Тоді окупаційний уряд Криму продав за безцінь найвідоміші санаторії з величезними парками-пам'ятками – Дюльбер, Місхор та Айпетрі. Переможцем аукціону, в якому брали участь пов'язані юридичні особи, стала управляюча компанія інфраструктурних проєктів. Тоді її засновником був екс-командувач ракетних військ і артилерії Росії генерал-полковник Володимир Зарицький. Але вже наступного року його замінили на інвестиційний фонд ТЕРС. А ще за два роки представник Аркадія Ротенберга повідомив, що олігарх є кінцевим власником 5 кримських курортних комплексів. Так і розкрилось, що Ротенберг є основним пайовиком закритого фонду ТЕРС, яким управляє компанія-засновник «Руського водорода». Йдемо далі. Засновниця фінпартнера, компанія «Центр-М», має не менш цікаву історію і не менш тісний зв'язок з друзями Путіна. Адже до 2012 року нею напряму володіли Аркадій та Борис Ротенберги, а відтоді Владимир Дойніков, довірена особа олігархів, у минулому очолював структуру їхнього СМП-банку. Цікаву і визначальну деталь ми знайшли в російському державному реєстрі. Як свідчить отриманий витяг, 100% частки компанії «Центр-М» у ТОВ «Фінпартнер» з 2015 року під кредитним обтяженням, а тримачем застави є Московський обласний банк. Він входить до групи «СМП-банк», а повна назва якого – «Сєвєрний морський путь». 93% акцій банку належать Аркадію та Борису Ротенбергам. Таким чином, як бачимо, усі компанії, задіяні в структурі засновників «Руського водорода», тісно пов'язані з братами-олігархами. Причому не тільки через засновництво та управління, вони пов'язані воєнним злочином – привласненням активів на окупованій Росією території України.